У Львівському медзакладі Максим перебуватиме впродовж 3 тижнів. Відправили його на лікування в 8-му лікарню, на спеціалізоване лікування, опікове відділення в стабільному стані. У таких дітей він ще довший час залишається важким. Важкий, стабільний. Він отримує і антибактеріальну інтенсивну терапію, і будуть проводитися йому стабільно ці перев'язки, пересадки. Це дуже кропітка і довга праця. Наразі на лікування Максима вдалося зібрати на картковий рахунок майже 170 тисяч гривень, каже волонтер Богдан Кіндій. Якщо б не громадяни, звісно, наша медицина поставила на нього, не так швидко і не так мається на увазі по нових технологіях. Тому що кошти скидаються, медицина закупляється, що лікарям потрібно, замовляють, все приноситься. У Львові опіку над Максимком приймуть місцеві волонтери. Тернопільські ж й надалі збиратимуть кошти на його лікування. Разом із Максимом до Львова поїхала його бабуся. Я одна лишилася, коли не сина поховала. Мушу віддати йому все, що маю і що можу, і постараюся поставити на ноги з тими добрими людьми. І дякую всім, дуже дякую всім, що допомогли. Максим, що там нормально? Ми витягнули спокійку. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини.